Це тавстоп строкатий у 6 резервуарів, у кожному із резервуарів по одній тоні. Є білий тавстоп в бочці, є строкатий тавстоп у бочці. Цих товстолобів сьогодні випустять у Кременчуцьке водосховище. Їх до Черкас привезли з Ірклієвського рибного розплідника, каже його працівник Руслан Пулик. Вага кожної рибини від 180 до 190 грамів, додає головний рибовод Сергій Піддубний. У наступному році вже в неї вага може бути до 1,5 кілограма, а через 3 роки 5-7 кілограм. Ця риба є меліоратором, тобто вона очищає водойму. І тут же час не є конкурентом для інших водних риб, які знаходяться в річці Дніпро, а також являються додатковим продуктом харчування для населення. Щоб риба потрапила із бочки до водойми, використовують спеціальний рукав, каже водій Олександр Безуглий. Надіваємо плотненько, бо поток води великий, давлення велике. І що, закріпили, обдивилися. Зариблення триватиме тиждень, розповідає начальник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько. Сьогодні планують випустити 12 тонн риби. В загальній кількості було закуплено на 4 мільйона 67 тонн товстолоба, білого амура і коропа. Гроші ці були спрямовані до Ірклієвського риборозплідника, це наше підприємство Черкащини, яке виростило цю рибу, і воно буде зариблюватися в Кременчуцьке водосховище. За 2,5 роки повномасштабної це вперше спрямували гроші з обласного бюджету на зариблення, каже начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Ті роки нам не дозволяли це зробити з точки зору бюджетування. В цей рік, знаючи і маючи додаткові надходження саме з продажу ліцензій на рибну ловлю, ми практично збільшились в 10 разів щодо отримання платежів офіційних. І ми саме з цього фонду можемо тепер впевнено говорити, що ми саме з цього фонду маємо брати такі кошти і для оберту вкладувати знову. Після зариблення рибоохоронний патруль та водна поліція протягом тижня посилено охоронятимуть нових жителів водойм, розповідає головний державний інспектор Черкаського рибоохоронного патруля Тетяна Письменна. Тому що рибі потрібен час для адаптації, і вона зараз зайде на яму і буде там адаптовуватися і певний час там знаходитися. Аліна Бережна, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси.